Отже, як бути досвідченим обізнаним покупцем? Треба підійти на торгову точку і запитатися, чи є у них супровідні документи на продукцію. Прошу показати ваші документи на продукцію. Є. Переконатися, що вони є. Переконатися, що є експертний висновок лабораторії. І оцінити, чи дотримуються санітарно-гігієнічні умови реалізації продукції, а також температурні режими на точці. Якість і безпеку продукції гарантує виробник продукції. Ветеринарно-санітарну експертизу на ринку здійснює лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи на ринку. Про що свідчить експертний висновок? Слідкує за дотриманням температурних режимів реалізації продукції, а також санітарно-гігієнічними умовами реалізації продукції. Купляти продукцію на стихійних ринках, де не дотримуються температурні режими, продукцію невідомого походження небезпечно для здоров'я. Продукція, яка надходить на гуртовий ринок ШОВА, переважно промислового виробництва. Це означає, що її якість і безпеку гарантує виробник. Робота лабораторії ветеринарно-санітарної на ринку спрямована на недопущення до реалізації неякісної продукції. Для цього ми проводимо ряд досліджень – органолептичні, фізико-хімічні, бактеріоскопічні та паразитологічні дослідження. Дивимося на наявність слизу, кількість слизу, мутний, немутний, прозорий. Має бути слиз прозорий, без донечків муті і сірого відтінку. Оглядаємо жабра. Жабри мають бути червонуватого кольору, без мраморного поєднання. Очі. Очі випуклі, прозорі, немутні. Не допускається до реалізації риба, уражена живими гельмінтами. А так як на шварна входить промислова риба, при температурі мінус 18 градусів всі гельмінти гинуть. На 6.28 показує. Ми можемо сказати, що риба свіжа.